round. Ready? Go! Ковач Василь Лопатинський Антон, Житомирська область готується. Ми даємо час вам, будь ласка.
На середину, будь ласка. На середину, спортсмени, виходьте, будь ласка. У цьому доборі перемогу отримав спортсмен у синьому куті і став переможцем чотирьох турнірів Кунг-фу Санда. Хотин Олександр, Харківська область. Увага, наступний бодій. Вагова категорія 45 кілограмів. В червоному куті Ковач Василь, Житомирська область. В синьому куті Лопатинський Антон, Житомирська область. Готується пара Алієв, Самі, Дніпропетровська область. Макаров Семен, Дніпропетровська область. Вагова категорія 40 кілограмів. Перший раунд. Go!